Вітаю вас, шановні глядачі! Ми нещодавно повернулися з сонячної Валенції, де був презентований новий флагманський смартфон Asus Zenfone 6. Виставку ми відвідали не просто так, а вочевидь для справи, щільно поспілкувались з новинкою і тепер повністю готові розповісти вам про неї. Отож, що з себе представляє цей агрегат? Перед нами смартфон у вишуканому скляному корпусі, головними особливостями якого є: перше, відсутність фронталки і, як то кажуть, дисплей від краю до краю. Друге, хитрий механізм основної камери, котра тепер вміє обертатись на 180 градусів, але про це трохи згодом. Також у відношенні корпусу Zenfone 6 мені хотілося б виділити ще одну цікаву річ – лоток під картки. Сюди можна встановити і дві сімки, і карту розширення пам'яті, і цю ситуацію ми бачимо в флагмані. Браво! Завершуючи тему зовнішності, скажу, що перед нами один із дуже небагатьох смартфонів сьогодення, в якому виробник залишив на місці міні-джек. І це дуже і дуже добре. Інфа особиста від мене, звучить новинка приємно. Подробиці чекайте в огляді. І ще одне, стереодинаміки в девайсі є. Дисплей смартфону також не підкачав. Zenfone 6 встановлено Full HD Plus IPS матрицю з адекватною щільністю пікселів, реалістичною передачею кольорів і чутливим сенсором. Як я вже казав, ефект безрамковості досягнуто. Це без сумнівів в черговий раз підкреслює флагманський імідж девайсу. Що з камерами? Тут ми маємо відразу два сенсори. Один звичайний на 48 мегапікселів і другий на 13 з ширококутним об'єктивом на 125 градусів. Фотки вони штампують гідного рівня. Якщо ваші руки ростуть звідти, звідки потрібно, контент, який милуватиме ваше око, ви точно зможете зняти. Що важливо, камера в смартфоні має не тільки два положення. В додатку камери ви можете в ручному режимі регулювати кут її нахилу, тим самим самостійно підбираючи для себе максимально вигідні умови для зйомки. Залізо Zenfone 6 також підібране йому під стать. Тут ми маємо Snapdragon 855, графіку Adreno 640, 6 ГБ оперативної пам'яті і накопичувач на 128 гігабайтів. Така начинка не матиме проблем ні з повсякденними задачами, ні навіть зі складними в плані графіки іграми. До речі, в синтетичних тестах ми маємо от такі результати. Непогано, правда? Годується смартфон від величезного акумулятора на 5000 мАч. З батареєю такого об'єму ви можете не згадувати про розетку більш ніж день-два, а може і всі три, залежно від вашого режиму використання девайсу. Ось таким вийшов Zenfone 6. Більше подробиць очікуйте в нашому огляді, котрий скоро вийде на цьому каналі. А поки що розкажіть нам, що ви думаєте про новинку. Яка її особливість найбільш сподобалась вам? Чекаємо на відповіді у коментарях до цього ролику. Дякуємо за увагу. Па-па!